Перед відбором до півфіналу Я очень красивая, я вот так вот выгибаюсь, потом вот так вот делаю. справжнім артисткам Да я вообще не знаю, что такое конкуренты. Я пройду. море по коліна. Я артистка. Та найвирішальнішого моменту Ти ж була така широка, ти була така смішна. Не знаю, чи не провалиться прем'єра хоробрості Молошна! що ви на мене кричите. у морі сліз. Мне что-то не нравится что-то.